Семеро туристів зникли безвісти в Гімалаях. На зв'язок вони не виходять від минулої п'ятниці. Тоді через сильні снігопади і дощ зійшла лавина. Мандрівників востаннє бачили біля табору на горі Аннапурна на висоті 3200 метрів. Серед них четверо корейців і троє їхніх провідників – громадян Непалу. У вихідні пошукову операцію довелося зупинити через снігопади. Нині рятувальники продовжили роботу.